Тож ми продовжуємо програму Prime Analytica. З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. Цієї години зі мною в студії будуть експерт з питань безпеки Сергій Шабовта та міжнародний експерт, економіст Ігор Гарбарук. Вітаю вас. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. В Україні новий прем'єр. Гончарука змінив Шмигаль. Уряд для людей. Зеленський про новий Кабмін. Україна прагне остаточно завадити Росії добудувати Північний потік-2. Коболєв у Вашингтоні. Верховна Рада України перезавантажила уряд. На позачерговому засіданні за участю президента Гончарука відправили у відставку. Дениса Шмигаля призначили новим прем'єром. Він представив список своїх кандидатур на посади нових міністрів, який списком затвердив парламент. Отже, це віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Вадим Пристайко, віце-прем'єр-міністр з питань тимчасово окупованої території Олексій Резніков, віце-прем'єр і міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров, міністр у справах ветеранів Сергій Бесараб, міністр молоді і спорту Вадим Гудсайт, міністр охорони здоров'я Ілля Ємець, міністр інфраструктури Владислав Криклій, міністр соцполітики Марина Лазебна, міністр кабінету міністрів Олег Немчінов, міністр фінансів Ігор Уманський, міністр розвитку громад та територій Олег Чернишов. Решту посад залишились поки що вакантними. Також парламенті вже підготували постанову про відставку Генерального прокурора України Руслана Рябошапки. Фракція «Слуга народу» уже підібрала заміну. Це Сергій Іонушас. Президент запропонував Раді призначити міністром закордонних справ Дмитра Кулебу, а міністром оборони Андрія Тарана. Поки нових урядовців обирають, чим запам'яталися старі та які сподівання покладають на новий уряд, у киян розпитав Едгард Чайковський. Дуже багато корупції. У нас корумпована дуже останнім часом країна, тому якось, не знаю, я не сподіваюся на краще. Мені здається, що все у нас купується. Розумієте, я працюю в культурі, і от те, що зробили з Міністерством культури, і з молоді, і спорту, ми це все об'єднали, це взагалі жах повний. Нема ні культури, ні молоді, ні спорту. Я читала склад нового уряду. Ну, багато людей мені сподобалось, тому що там є фахівці. І я думаю, що вони постараються щось зробити. Зараз оця відставка Гончарука, вона, мені здається, більш була продиктована якимись політичними рішеннями, де-то зверху. Може, хтось там над Зеленським, може, сам Зеленський. Якщо постійно міняти людей, то рано чи пізно є вероятність, що попадеться адекватний чоловік. Але якщо вони міняються по одній і той же схемі, по плохой, так сказати, в кавичках, то змінення не буде. Засідання Ради досі триває, деталі далі у випуску. А нашим глядачам я нагадую, ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, дзвінки безкоштовні. Отож, перше питання, пане Сергію, до вас. От є така кандидатура, яка поміняла, скажімо, Андрія на іншого Андрія, тобто Андрія Загородняка, поміняла на Андрія Тарана. При тому всьому, що по Андрію Тарану є дуже багато чуток, версій, навіть доходить до того, що він буцімто державний зрадник. Я теж, мене обвинувачували в державній зраді, і тому мене зацікавило. Що ви можете сказати доброго чи поганого про теперішнього міністра оборони? Слухайте, ну, по-перше, гірше, ніж того, який був, мені взагалі неймовірно уявити собі, бо міністром була людина, яка абсолютно жодного уявлення особисто про військову справу не мала. І це в державі, яка на цілий світ кричить роками, що вона в стані війни, неймовірно, що вона захищає всю Європу. Це перше. По-друге, знаєте, приймати участь і командувати хоч якимось відрізком часу ситуацію на Сході, це на сьогоднішній день неймовірно публічного сприйняття, бо у нас про війну так само гірше, ніж всі знають, як грати в футбол. На посаду Міністерства у справах ветеранів. Голови обласної державної адміністрації і в опосередковане міністерство, тому що ми всі ми з ними співпрацювали. А на той час була дійсно дуже фахова співпраця. Тобто, фактично, там моє завдання на той час було провадження проекту закону про внутрішню торгівлю, який потім благополучно всі завалили. Політики, але при тому всьому в нього вже менеджерські якості
Зрозумійте, насправді порівнювати пана Шмигаля і пана Гончарука – це речі неспівставні абсолютно. Тобто фактично це, я не знаю, це як порівнювати, не знаю, там, Славуту і Мерседес. Після пана Кухар – велике мистецтво і це великі знання. І саме тому… на рівні заступників міністрів. Тому що насправді міністри – це виключно політичні особи, це координатори, не більше того. А функціональні обов'язки будуть полягати на заступників. Терміну щойно призначила Дмитра Кулебу, міністра. Запитання, вибачаюсь, у нас, здається, є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Хотів би подарувати новим міністрам календар, щоб всі побачили, що четвертий день весни, а він якби натякав про те, що весна прийде, саджати будемо, а воно ще навіть петрушка не посаджена, так? І кримінальний кодекс. І кримінальну корупцію, таке ще, що вони навіть не знають про існування. Так, новина, екстра новина, щойно такі тарана, нас Андрія поширюється, це був якби вкид. Давайте таким чином вже з вами поговорити, оцінювати бюджет. Бо ми знаємо, що провал і фіскальної політики, і провал, і бюджет був не наповнений, і плюс всі ті провал соціальних реформ. Ну, про медичну це все ще відминуло. Слухайте, я, по-перше, двома репліками хотів би сформувати своє відношення, можливість пана Гончарука. І переконаний в тому, що не дивлячись на всі там його, ще вчора навіть кулуарно в його голові було дотиснуто. І тому на сьогоднішній день я б розуміла. Прекрасний прем'єр-міністр Саакашвілі. У мене родственники в Одесі. Так. Почому він просто буде очолювати Мінагрополітики і буде тягнути на собі ту ношу і так далі. Тому насправді те, що я абсолютно Денису, як прем'єр-міністру на сьогоднішній день бажаю, щоб він достатньо спокійно, як така тихою сапою, вам будуть і гарні інвестиційні умови. Да, вибачте, це... Мені вас не чути. Я вас чую прекрасно, ми вас тут чуємо. Ваше запитання. Я хочу сказати, що... Так, я хочу запитати, чи ж буде така індексація пенсії у березні місяці? От мене цікавить питання. Дякую, Галина Олексіївна, ще людно не готовий. І треба зрозуміти, що зараз перезавантаження, воно саме приведе до того, що перші от кроки, які були вже анонсовані, треба буде, як... що є чарівник, який, Саакашвілі, насправді, він працює п'ять. Ми слухаємо тих, хто нас попереджав, скільки разів тут лунало слово «Сорос», «Соросята», «Грантаєди». Це ж неймовірна хвороба для української економіки, в першу чергу, на сьогоднішній день. І рішення, які такі з його команди, вони ж були зорієнтовані зовсім не на інтереси України. Перепрошую, тут є важлива дефініція, поняття. Він казав не дефективний, Мілованов себе назвав дебілом. А Гончарук казав, що він просто повний профан в економіці. Ви вважаєте, що дефективне – це моє слово. Зрозуміло, тоді продовжуйте. А не апеляція до їх, як вони себе сказали. Він сказав, хоч так називайте. Але деколи краще визнати... Але, Руслане, от на тих лавочках так само. Причому вони реально, я з тобою згодний, інколи міністр... Навіть у монобільшості обов'язково має бути свій. Так, слухаємо вас, ваше запитання. Алло, алло. Так, ми вас чуємо. Чуємо, не мовчіть. Добрий вечір. Казати за Саакашвілі. Мені хватило і моїй родині, генерація, друге, тої жіночки, напевно, всі були... Я, наприклад, виросла. Я теж з репресованої родини, моя теж бабуся. До цього припитати, повірте, грузин Сталін репресував грузинів від українців і тому подібне. Тому давайте отут національність не приплітати. Єдине, що чоловік
активізований перед виборами, отакий він цей Саакашвілі є. Є сиравий, бурлескний, але бачите, люди йому вірять. Нового кабінету міністрів, я ще раз кажу, я бажаю пану Денису чим скоріше, от якомога скоріше, буквально тижня півтора-два буде відбуватися роз'єднання цих міністерств, ці люди автоматично позбавляються своїх посад. За два тижні він бюджет недовиконаний. Це піраміду, яку вибудувала пані Маркарова. Чому ми це штучно зробили? Чому, наприклад, Гончаров казав, яка би балотувалася від будь-якої партії, він просто хотів стати депутатом за будь-яку ціну. В цій обстановці його ніхто не чує, розумієте? Тому насправді вважаю, що сьогоднішній прем'єр-міністр, сьогоднішній там... Алло. Які показали досвідченість там. Але це вже було, але в певній мірі показати, що ми навіть, а давайте прикинемо. Поки чинний закон про реєстрацію, кандидатура Хорошковського і кандидатура... Ну, зараз, Руслан, це просто вкиди були спеціальні. Але дивіться, хто у нас давиться слюною і бризгає єю? Знаєте, що вся верхівка тієї свободи, вона співпрацювала, вона вся була в авантюрі наших спецслужб, в таких проходженнях. Колишні комсомольські, партійні активісти, вони в певний час всі перемалювались, і вони вже такі, що... Пане Сергій, давайте так. Таким чином, всі радикальні структури в кожній країні світу повинні контролюватися їхніми службами безпеки. Це нормальна практика. Но вони схильні до терористичних актів, до нелегальної зброї, до так званих атентатів. Слухайте, ви знаєте, я ж кадровий офіцер, і я розумію, про що кажу. Між контролювати і при всьому тому абсолютно робити деякі речі, які пригнічують людей, які принижують історичну пам'ять. Оце я вам повірився, що в інформації активістів це зробила вже попередня влада. Вони вже... І на жаль, от вся ця тенденція, вона залишається. Тому от для мене... Ну, присіли дуже... нацики трошки. Ну, десь не залягли, немає. Настільки я... Ну, тут, можливо, колись з вами про це взагалі окремо поговоримо. Не присіли. То просто, знаєте, є таке явище в природі, як мімікрія, то вони там пристосовуються. Вони заполонили собою сьогодні купу громадських рад, значить, почав ненавидити, хоча я завжди з повагою ставився до людей, у яких дійсно є активна життєва позиція і певна мужність робити свій дякую. Шлях. Ну, ми зрозуміємо. В нас є телефонний дзвіночок, потім вам, пане Ігоре. Доброго вечора, в прямому ефірі. Хтось зірвалося. Пане Ігоре, давайте вже до цієї, вже зачепив ваш візові, стосовно політизації. Яким чином, на вашу думку, ще вдасться технократу Денису? Тобі зробили умови, от тобі безкоштовна земля, от тобі підведена інфраструктура, от тобі світло, вода і так далі. Тобто фактично, але знову ж таки, ага, це зовнішні інвестори. А давай-ка ми спочатку з внутрішніми інвесторами поговоримо. Хлопці, от ви вже інвестували мільйони доларів в свої підприємства. Ви чомусь будуєте зараз свої заводи в Саудовській Аравії, в Хорватії. А чому ви це робите? Давайте на Трампа подивимося. Поняття трампономіка звідки виникло? Коли люди від наших компаній, які вже працюють, чому ми в дорогі хочемо в цьому році роздати? Це при тому всьому, що навіть в сусідній Польщі, здається, 300 євро компенсація Євросоюзу на один гектар. Абсолютно. Добре. Знову ж таки, коли там, здається, минулої весни європейський ринок... Доброго. Моє війні, я звук давно вбрала, навіть питалась... обов'язкове трудоустройство інвалідів там 4%. Дякую. Потрібно зробити в, скажімо, в реформі трудового законодавства, потрібно зробити... соціальної держави. Людині захиститися без суду? Простій людині, бачите, потрібно захищатись тільки в межах якихось об'єднань. Щоб вони не були амебними, а щоб вони були дійсно справжніми профспілками.
Ти знаєш, в мене є своє таке ім'я нарицательне для Милованова. Я його називаю Пенсильванський Сітун в Європі, ще попрацював. І я вспоминаю. Союзного майна, вона розтягнута, вона вже самих профсоюзів, але знищити саму ідею і можливість впливати профсоюзів. Але і тут, в профсоюзні, я думаю, що це визріває, до речі, що в самому профсоюзному русі визріває перевантаження. Знаєте, я вам зараз, щойно якраз виступає якраз Арсен Аваков, в Верховній Раді, він сказав, що от в нього зараз накопичилось багато конфіскатів, там кокаїн, героїн, тобто наркотики, і він запропонував депутатам допомогти реалізувати в інтересах держави. Що це? Це він стібеться? Чи... Ну, от питання до двох, але, пане Сергій, випочніть. Чи це, може, він так відчуває свою безкарність, що він тепер з Коломойським реально знову, коли вигнали соросят, вони єдині вже власники цієї країни? Ви знаєте, сьогодні побачите неможливість, от слово вискочило, самих поліцейських, нерозкриті справи, наркоманію, не вірте. Бо президент вважає Авакова одним з найефективніших чиновників. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Я, так? Так, ви будь ласка. В нас була хороша медицина, хочу сказати. Потрібно, щоб наші чиновники, починаючи з лікуємо самих, прості люди. Для того, щоб освіта була хороша, потрібно, щоб ті ж самі чиновники і всі їхні сім'ї, діти і там родичі, навчалися тільки в наших загальноосвітніх школах, а не в якихось приватних ліцеях. Пані, ви вірите в те, що ви говорите? Ви вірите те, що ви говорите? Вірите, що чинок там діти вчаться, там він там має своїх там кобил, коней утримує? Я розумію, але треба їх прийняти закон такий. Чиновники. Дякую, зрозуміло. І щоб вони дбали тоді за нашу державу і її розбудову. Дякую, пане Ігоре. Ну, я не хотів би, щоб ви теж ставали випостась популіста. Але при тому всьому, яким чином можна людям пояснити, щоб вони відповідають за тих, кого вони обирають собі в очільники? Дивіться, насправді. І це, до речі, під тим ракурсом, бо я пообіцяв вам переадресувати питання, що Аваков відверто стібеться над теперішнім складом Верховної Ради. Я розумію, що вони там всі там весільні фотографи, вони там набирались по оголошеннях, але ну так не можна, це народні обранці, так би мовити, еліта через слово «и». Насправді те, що стосується складу Верховної Ради, скажу дуже коротко, він відображає стан суспільства, який є на сьогоднішній день. Тому ми самі обрали тих, кого ми заслуговуємо. Подібне обирає подібне. Якщо президент йому довіряє, відповідно, вся відповідальність. Розписуватись не буду, це його особисті справи. Що наша еліта має маленькі літачки, десь там гостомелів. Які навчаються. Я теж вважаю абсолютно, що діти наших топ-чиновників, вони мають навчатися виключно в Україні. І насправді, можна, знаєте, мені все одно, демократично чи не демократично. Якщо ти працюєш на народ України, якщо ти працюєш на українську державу, то, перепрошую, твоя сім'я живе в Україні і твої діти навчаються в Україні. А якщо ти просто тут заробляєш, як всякі Айвареси, Абрамавичеси і всі інші, і потім вивозиш ці гроші, і твої діти живуть у Франції, як там в того рибошапки сім'я, і так далі, тому подібне. Це інша ситуація. До речі, Рада засідає, і, ймовірно, сьогодні будуть розглядати питання зняття рибошапки. Тобто я хотів привести цей приклад. Наприклад, ми бачили зараз з вами дуже подібну ситуацію в Російській Федерації з зміною уряду, так там трошки інша ситуація. Якщо ти дійсно призначаєшся на ключову посаду в міністерстві, то перепрошую, твої діти мають бути всередині країни. І я думаю, що питання демократії, воно відходить на інше. Ну, коли з піарився тягне бок, що він казав, що ти, якщо українець, ти маєш їздити на Славуті, а не на Мерседес. Та не потрібно їздити на Славуті, ти можеш їздити на, скажімо, на тій же Шкоді, яка зібрана в Україні. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Будь ласка, не мовчіть. Ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло. Так, ми вас чуємо, не мовчіть. Будь ласка, питання ваше. Значить, ви наверняка знаєте, що 1 апреля стартує другий етап медицинської реформи. І в той же час, от бігуча строка показує, Зеленський визнав неготовність МОЗ до реформ. Як ви думаєте, як розрішиться ця колізія? До речі, на прикладі, якщо ви, пане Сергію, знаєте зараз частину тубдиспансерів, це причому, що в нас кожен день не менше 10 людей помирає від туберкульозу запущеного, і навіть психоневрологічну частину закривають.
Я хочу сказати, що, по-перше, дуже потужно відчувається навіть всередині «Слуги народу», і це маркер, що вже кілька я чув і заяв таких, скажімо, нардепів, які показові, вони всі говорять про те, що треба як мінімум на рік відкладати цей етап медреформи, які має початися. Ну ж там як біороботи, вони ж самі нічого не проголосують. Да, слухайте, я виріс в Чернівцях в своїй юності, в дитинстві, і коли я побачив інформацію про те, що вже прийнято і строкою там в Садгорі викинути гроші з того, щоб підтримувати туб диспансер, а в Чернівецькій області дуже складна ситуація, там і в місті великий туб диспансер завжди був, то це страшно. А по-друге, я ось що хотів сказати. От зараз ми тут навколо Авакова говоримо, я обов'язково хочу це додати, бо це стосується інших міністерств, але в меншій ступені, ніж правоохоронні органи. Вони у нас, знаєте, всі як ті біблійські корови недоторкані, СБУ, МВС, прокуратура. Вони накриті всі такою нібито ковдрою великої службової таємниці. От ми бачили такий прокол партії Служби народів, як от той виступ Юзіка під Кривим Рогом, де він зібрав керівництво Криворозької поліції і давав вказівки. Самопроголошував себе смотрящим. Да, себе смотрящим. А з вас хоч хто чув, ви журналіст, значить, ми так само досліджуючи, хоч якийсь виступ, оцінку цієї ситуації керівником Міністерства внутрішніх справ? Ноль інформації. Все, що відбулось під порядкуванням Авакова. Для мене саме страшне – це розстріли, вбивства самих правоохоронців один одного в грудні 2016 року. І от безповідальність за все це. І як можна от зараз нам сприймати те, що Аваков залишається? Невже тут все гаразд? Я дякую. Не можу цього. У нас є знову телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Доброго вечора. Будь ласка, запитання ваше. Доброго здоров'я вам. Доброго здоров'я вам, студія. Дякую. Я дзвоню з Золотоноші, мене закликали. Я хотів по такому питанню звернутися. Ну, от подивіться, прем'єр-міністра там шукають, а хіба не можна було, наприклад, Таруту поставити прем'єр-міністром? Людина, яка себе зарекомендувала, вона підняла завод у нас на Україні. Потім в Польщі він завод підняв. Понімаєте, це... Дякую, пане Леоніде. Пане Леоніде, ви з Золотоноші, але я вам скажу, що такі питання виникають по всій Україні. Суть політичної гри – це коли, скажімо, ото, що я казав на прикладі фермера, що ті свині, які прикориті, вони ситі, вгодовані, чавкають мирно, і вони не нервові. Ті свині, які збоку скавулять, скавчать, вони якраз худі, це є опозиція. Розумієте, якщо людина вже була при владі, дуже важко йому знову заскочити при владі. Нехай трошки постоїть збоку, повересканить, так як та худа свиня. Гаразд. Це, звичайно, чорний гумор, бо я особисто пана Таруту знаю, я його дуже поважаю, власне, як менеджера. Але, ну, він, рахується, теж бувший. У нас ще телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Алло. Так, слухаємо вас. Питання ваше. Добрий вечір. Дивіться, яка ситуація. Я не можу зрозуміти, чому наш президент не реагує на те, що Аваков практично завалив саму реформу поліції. І на сьогоднішній день у нас працівники поліції абсолютно бездіють і ніякої надії на те, що вони можуть розслідувати якусь-небудь справу, в простих людей абсолютно немає. І чому він до сьогоднішнього дня займає цю посаду, мені не зрозуміло. Він, що всім такий... Дякую. Ви знаєте, в продовження того, що ви говорили про силовий блок, от для мене, особисто для мене, був би знак, коли б Авакова сьогодні зняли. Це означає, що це шанс, що ми не законсервуємося у вигляді поліцейської держави, де найбільша кількість поліцейських на душу населення по всій Європі. І одне з найвищих показників у світі. Аваков підтвердив, що він не перший, але й не другий. А можливо, перший, але не другий. І як би ви могли відповісти цьому чоловікові, коли дійсно безпеки в нас на вулиці нема? Нам можуть проламати голову. Ну, Руслане, ви розумієте, якщо ви бачили моє портфоліо, я більше 10 років займаюся питаннями безпеки і дуже багато аналізую і висловлюю. Я настоюю на тому, я з усіх трибун намагаюся донести до якогось хоча б керівництва і пишу навіть з цього приводу, що у нас динамічно зростає, по-перше, криміналізація самого суспільства. У нас сформована потужна оргзлочинність. У нас неймовірний рівень підліткової злочинності, який дуже десятиріччями не було в Україні.
У нас сформовані наркотрафіки і трафіки зброї, які з України і через Україну йдуть. У нас міграційні потоки. Це жах. Україна, яка займає практично перше місце, слухайте, з дитячої порнографії і... Тише благодать у всіх доповідях керівництва. Бо це для вас жах, для вас жах, для мене жах. А для кого це тупо бізнес? Кожного. Так от, питання ось в чому. Що це, по-перше, дуже досвідчений фігляр, який в кожний момент є в потрібному місці, але перед камерою. Я взагалі хотів би порадити от прем'єру заборонити міністрам по їх фаховим питанням кидати міністерство, своє управління. Для мене велике запитання от таке. А що, наприклад, робив Аваков в Санжарах? По-перше, бездарно там працювала сама Дякую, поліція. Дякую, з вами тут погоджуюся. Да. Зараз ми за Санжари, можливо, поговоримо. У нас є до цього тема окремо. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, прямому ефірі. Студія. Так, так, ми вас чуємо. Питання ваше. Студія, добрий вечір. Добрий вечір. Черкаська область. Скажіть, будь ласка, зараз у вас лише біжить бігуща строка, що Путін заборонив вивіз з країни всіх бахіли, там маски і тому подобне. Вчора наш заступник міністра здравоохоронення сказав Ляшко, що просить не скупляти людей ці маски, не робити паніки. А хто-небудь піднімає питання, що в нас вже на базах, цих медичних закладах, 3 неділі вже немає ні масок, ні бахілів, нічого. І нам Міністерство здравоохорони каже, що ми готові повністю до коронавірусу, що все є в нас. Я вибачаюся. Ми маємо приймати певні структури, які скупляють тисячами ті маски, які вивозять на Китай. Дякую, пане Ігорю, вибачаюся зараз, бо тому що це дуже важливо, бо в нас якраз до цієї теми є... Стоп, є ще телефонний дзвіночок. Доброго вечора, прямому ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, будь ласка. Я там із Закарпаття. Так. Закарпаття, щойно якраз говорили про контрабанду, яка часто на Закарпатті є модною. Ваше запитання? Ні, це не за контрабанду. Все за те, що чому от звільняють, у відставку дають, а гроші, які вони з нас зворовують в офшори, і не вертають назад. От не вертають. Пане Ігоре, як можна пояснити людині, що й не вернуть? Як колись сказала геній від фінансів пані Єрецька, якщо грошей нема, то грошей нема. От і все. А насправді, дійсно, я все ж таки вважаю, що перш за все ми маємо на сьогоднішній день на рівні Рахункової палати, як мінімум, зробити аудит діяльності минулого уряду. Потім має відбутися службове розслідування по більшості з колишніх вже на сьогоднішній день міністрів. І коли це все буде здійснено, мають відкрити бути кримінальні справи. І тоді ми побачимо, подолана корупція чи не подолана, чи крім тих заробітних плат в 300, 400, 500 тисяч на місяць, які вони собі понамальовували з Гончаруком разом, чи вони не крали мільйонами чи десятки мільйонів. Ні, ну кажуть, що вони настільки безалаберні, не можуть вкрасти, тоді вони собі великі зарплати захмарні дають. Я чомусь більше, ніж переконаний, що вони і тим достатньо фахово займалися. А те, що стосується масок і Міністерства охорони здоров'я, то дійсно абсолютно правильно було сказано. Є інформація про те, що, ну, скажімо так, смотрящий за міністерством пан Радуцький скупив на корню на підприємствах ці всі маски на сотні мільйонів, відправив їх в Китай, на цьому гарно заробив. І чи не буде зараз так, що знову ж таки вже китайська, українська продукція тільки під китайським брендом буде продаватись тут за ще більше грошей. Дякую. Зараз тобто ми це просто до цієї теми масок, ми, я обіцяю, вам ще повернемося. У нас є ще телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви і ваше запитання? Руслан, добрий вечір. Андрій, город Київ. Я вас давненько знаю, як ветерана движення демократа. Я хочу привести такой пример. Советник Горбачева, Агамбегян, если не ошибаюсь, говорил, если падение экономики 20%, страна перестает быть управляемой. Отнеситесь серьезно к этому вопросу и прокомментирую. Желаю выиграть вам суды по правам человека. Я за вас. Дякую, дякую. Але мы идем до наступной темы. Новий вид української контрабанди – медичні маски. Українські прикордонники Мукачівського загону сьогодні вночі не допустили переміщення такого затребуваного на сьогодні товару в Румунію. 5 сумок з медичними масками інспектори помітили поблизу кордону. Нарахували понад 3,5 тисячі штук. Винахідливих підприємців не впіймали, вони, ймовірно, втекли на мотоциклі. Ну, от,
прикордонники не змогли. Але не хвилюйтеся. Якщо навіть усі українські медичні маски вивезуть контрабандисти, ви можете подивитися лайфхак від нашої незрівнянної красуні Діни Барнацької. Якщо ви все ж таки вирішили носити маску, в найближчій аптеці її немає, а вам потрібно прямо зараз. І в цю хвилину вихід є, панікувати не варто. Ви можете її зробити прямо вдома з підручних засобів. Для цього вам потрібна серветка, дві резинки та степлер. Робиться все дуже просто, вам потрібно зігнути серветку ось таким чином. Ось так воно виглядає. Тепер ви згинаєте з обох сторін. Ставите резинку. Степлером скріпляєте. І маска у вас готова. Бережіть себе. Щось неймовірне. Власне, ми тут обговорили, треба так кожні 3 години робити такі маски, бо тому що, нагадую, я всім нагадую, щоб не було цієї паніки, бо у нас зараз буде тема обговорення з коронавірусу, маска помагає, маску повинен одягати тільки той, хто хворий, той, хто здоровий, він тільки ще більше наражається на небезпеку. Гаразд, пане Ігоре, от повертаюсь до цієї теми, контрабанда, Радуцький. Як ви думаєте, оця недовіра тотальна до, не то, що до медичної реформи, взагалі до медицини вітчизняної, от вона, саме вона спровокувала це середньовіччя там, в Нових Санжарах, чи, скажімо, зараз, що відбувається в Чернівцях, що хотіли ту жінку з хати витягнути, щоб насильно її запхати в лікарню? Добре, хоч самоспалення не відбулися. А насправді, я взагалі вважаю, що те, що відбулося за останні роки, особливо з приходом нашої шановної американки пані Супрун, воно потребує достатньо детального опрацювання, що відбулося. Чому? Мається на увазі правоохоронних органів? Правоохоронних органів. Тому що насправді те, що відбулося, це відбувся розвал повністю всієї системи. А ви знаєте, в мене мама практично 30 років відпрацювала в цій сфері, а в залізничній лікарні я практично в лікарні виріс, тому що я це все знаю. І насправді до того часу, поки пані Супрун не з'явилась, всі свої питання я вирішував завжди в державній лікарні. Можливо, там не було так гарно, там, але знову ж таки, як в Києві, приходиш, не буду називати там цю приватну лікарню, ніби тебе гарно приймають, платиш великі кошти, потім ти заходиш за шафу, там двері, і йдеш в звичайне відділення на той самий рентген, який там ще за часів царя Гороха стоїть. Тобто, насправді, була просто знищена абсолютно ціла сфера. Вона була просто під виглядом реформ зруйнована донельзя. Чому величезна кількість, господи, десятки тисяч лікарів, десятки тисяч медсестер виїжджають, вони всюди в світі востребовані. Їм дають можливість адаптуватись, вони вчать мову, можливість сертифікувати. Перетестовуються. А тут вони не потрібні, їх просто видавлюють. Тому насправді або це абсолютно усвідомлена політика геноциду української держави, або це така дурня, від якої ми маємо якнайшвидше позбавитись. Дякую, у нас є телефон дзвіночок, потім вам, пане Сергію. Добрий вечір, в прямому ефірі, якщо можна коротко, бо ми завершується вже програма наша. Запитання ваше? Не мовчіть. Добрий вечір. Я з Тернопільщини. Хочу вас спитати, як можна вижити 4 000 зарплата, працювати в нервології, треба дупу підтирати, памперси міняти. Що, як можна вижити? 2 дітей. Дякую. Якщо дуже лаконічно вам відповісти, я хочу сказати, що не можна вижити на 4 тисячі. Але про це не думають чиновники, які начисляють собі сотнями тисяч. Я абсолютно переконаний в тому, що у вас так же, як у них приблизно. Це перше. По-друге, я хочу висказати і підтримати ваше обурення відносно стану саме медперсоналу. І те, що в тому числі лунало, що з 1 квітня там всіх очікували навіть настільки тощі і голодні пайки з точки зору оплати, це був взагалі як знищення цілої галузі. Третє, я хотів би, Ігор, знаєш, те, що робила наша пані Смерть, да, міністра Супрун,
А вона тут була посаджена з єдиною метою. Вона лобіювала низку потужних фармакологічних компаній Сполучених Штатів Америки. Яким віддали замовлення? Це було її головне завдання. І тому і наша і перестала працювати, і практично вона була не потрібна, бо палка в колесах була наша ліки, інспекція. І я згодний з тобою, що у нас були нормальні державні, особливо спеціалізовані, от як та ж лікарня залізнична. Все це абсолютно цілеспрямовано знищувалось. Але, на жаль, ми знову говоримо про те, що панувало в діях уряду, це були не національні інтереси, це не були інтереси України. Це були інтереси транснаціональних компаній. Один з головних висновків. Щоб у нас цікавили ті проблеми, які для нашої держави... І до питання уряду на завершення, буквально у вас одна хвилинка. Стосовно уряду. От ви зараз очолюєте силовий блок. Перше, третє. Що, на вашу думку, треба зробити першочергово? Так, що кров з носа треба зробити? Першочергово треба відкрити правду, дистанціюватися. Тим паче. Ну і останнє. Припинити самоганебну. Це те, що... На горі, тобто зміни в уряді, в парламенті.